Я – спадкоємець найкращих бойових традицій. Я пишаюсь своєю формою, державою та прапором. Я завжди готовий дати відсіч будь-якій загрозі батьківщині. Я ніколи не дам! Я дисциплінований, я поважаю своїх командирів. Я маю найкращу підготовку, стійкий духом і готовий до бою. Я професіонал на захисті батьківщини. Я рятую Україну. Я готовий виконати наказ. Я служу Україні! Я – частина команди. Я ніколи не здамся. Я служу Україні. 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 Я служу Україні!